У таборі регулярно проводять творчі майстер-класи. Наприклад, зараз діти малюють. Тетяна – професійна художниця, уже багато років працює з малечою. Каже, подібні уроки живопису – найкращий спосіб відволіктися від буденності та пізнати мистецтво. Є комп'ютер, книжки та необхідний потік інформації, яку потрібно переробляти. Тут свобода, тут колір, тут інакше життя. Люди, які хоч якось стикаються з творчістю. Далі у дитини розпочинається абсолютно інший розвиток. Загалом програма денного табору дуже насичена. Тут діти мають змогу одночасно розвиватися, навчатися та відпочивати. Відвідуємо театри. Саме сьогодні ми були у театрі опери та балету для дітей та юнацтва. Після обіду у нас є час, година релаксу. Час на релакс, де вони не тільки просто відпочивають, а ще й слухають класичну музику, читають книжки. А потім друга половина дня присвячена творчій майстерні. Зараз у таборі відпочиває молодша група віком від 7 до 11 років. Усі діти – вимушені переселенці з Криму та Сходу. Темою свого заїзду обрали бізнес-освіту. Залюбки діляться враженнями від відпочинку. У таборі все просто чудово. Ми тут малюємо, релаксуємо, обідаємо. Я вже в таборі 5 днів. Тут ми навчаємося бізнесу. Як створити свою справу, фірму. Знайшла тут друзів. Організатори обіцяють, літній табір – це лише початок. Планують вже восени створити першу домашню школу для дітей-переселенців. Це така перша ластівка. Але вся підготовча група йде до того, щоб восени запустити вже домашню школу. Систему дистанційної освіти для дітей-переселенців. Щоби в них була можливість отримати нові знання та можливості розкрити свій потенціал і таланти. Тамара Кононенко, Євген Савіцький, UATV.